Вітаю, друзі! Запрошую вас на майстер-клас із в'язання ось такого цуценя Джека Рассела Тер'єра. Це цуценятко зв'язано з пряжі Yarnart Baby Cotton. І також нам знадобляться очі на безпечному кріпленні 8 мм. Чорні ниточки муліне, щоб вишити носик і вуса, наповнювач, голка і гачком я буду в'язати 1,6 мм. Кілька слів про саму конструкцію іграшки. Голову ми розпочинаємо в'язати з носика, потім завдяки нерівномірним збільшенням ми надаємо ось такої форми і потім закриваємо ззаду. В'язання. Вушка у нас ось такі детальки, які потім ми закінчик ще додатково пришиваємо, щоб вони набули ось такої форми. Над очима ми робимо смужечку з 5 повітряних петель, щоб надати очам виразності. Тут ми вив'язуємо білим кольором і додатково ще вишиваємо смужечку, щоб її тонесенько продовжити. А тулуб ми починаємо з лапок, передні на один ряд довші, ніж задні. І потім з'єднуємо вже в єдине полотно тулуба, закриваємо по спинці, вив'язуємо шию трошечки під нахилом, щоб у нас голова була рівненько, а не догори. Пришиваємо голову, хвостик і іграшка буде готова. Розпочнемо з вушок. Одна з найлегших деталей. Робимо кільце, у яке прив'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Затягуємо кільце, щоб у нас не лишилося отвору. І в першу петлю робимо сполучний стовпчик. Можна в'язати по колу зі сполучним стовпчиком, можна без. Тоді ми починаємо у першу петлю одразу другий ряд. Тут вже як вам більше подобається, схема для обох способів однакова. Якщо робимо зі сполучним стовпчиком, далі у нас повітряна петля підйому. І у цю саму петлю, у яку ми робили сполучний стовпчик, ми починаємо другий ряд. У другому ряді ми робимо два збільшення з інтервалом у два стовпчики без накиду. Робимо перший стовпчик. На зворотному боці додатково ми можемо закріпити ось цю початкову ниточку від кільця, другий стовпчик і у третю петлю збільшення. Тобто прив'язуємо два стовпчики без накиду в одну петлю. І повторюємо так само ще раз. 1, 2 і робимо збільшення. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна підйом. Тепер у нас у ряді 8 петель. У третьому ряді ми також робимо 2 збільшення, тільки тепер вже з інтервалом у 3 стовпчики. Розпочинаємо ряд зі збільшення. Потім прив'язуємо 3 стовпчики без накиду по одному. 1, 2, 3. Збільшення. Один, два, три. У першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля підйому.
маємо тепер 10 петель у ряді, у четвертому ряді знову 2 збільшення, буде 12. Пров'язуємо 2 стовпчики по одному у петлю, потім робимо збільшення. Один, два, три, чотири, збільшення, один, два, сполучний стовпчик, повітряна петля. І у п'ятому ряді ми ще робимо збільшення, далі будемо вже без змін в'язати. Прив'язуємо 4 стовпчики по одному. Збільшення. Один, два, три, чотири, п'ять, збільшення і один стовпчик в останню петлю. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І далі з 6 по 9 ряди ми без змін прив'язуємо по 14 стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, 13, 14. У нас тепер прив'язано 9 рядів. І тепер детальку ми складаємо навпіл і будемо прив'язувати крізь 2 протилежні петлі. Робимо 10-й ряд, підхоплюємо 2 петлі, прив'язуємо стовпчик без накиду. Далі робимо зменшення. Потім знову один стовпчик. З наступних пар ми робимо зменшення. І останні 2 петлі у нас залишаються. З них ми прив'язуємо стовпчик без накиду. І у нас виходить, що вушко звужено трошки біля основи. І за ці петлі нам буде зручно пришивати його до голови. Завершуємо повітряною петлею. Залишаємо досить довгий кінець, щоб вушку потім пришити. Друге в'яжемо так само. І зустрічаємося з вами у наступній частині.